Наближається сезон збирання грибів. Фітотерапевти застерігають любителів тихого полювання. Цьогоріч через малу кількість опадів на Тернопільщині їстивних грибів поки з'явилося мало. Проте бліді поганки вже є. Тож вперше до лісу обов'язково йти з досвідченим грибником. Цьогоріч на Тернопільщині важких випадків отруєння грибами зафіксовано не було. Проте лікарі закликають грибників не втрачати пильність. Збирати можна тільки добре відомі гриби. При цьому обов'язково зрізати шапочку разом із ніжкою, щоб вдома, звірившись із довідником, розпізнати різновид. Найчастіше отруїтися можна пластинчастими грибами. Небезпечно збирати старі та трухляві гриби. І навіть їстивні гриби можуть зашкодити здоров'ю, якщо неправильно їх приготувати. Зазвичай перші симптоми отруєння з'являються протягом часу від 30 хвилин до доби. Перш за все, людина, яка хоче, готує перший раз, то все-таки треба взяти довідник і подивитися. Оцей гриб, значить цей гриб має певний спосіб приготування. Перший симптом, якщо після того, як людина поїла гриби, через 5-6 годин вже може з'явитися нудота, може бути якась слабкість. От це є перші симптоми. І якщо воно вже з'явилося, може бути ще сонливість. Якщо з'явилося, обов'язково першим ділом треба мити шлунок обов'язково, можна просто водою, можна підсоленою водою, ну марганцівкою, я не знаю, чи хтось знайде, але промити шлунок, випити хоча б 4-5 таблеточок активованого вугілля і обов'язково викликати лікаря. Обов'язково треба залишити частинку тої їжі, яку людина вживала, а якщо то було нудота, може була рвота, залишити навіть оце, для того, щоб можна було виявити, знати, який саме гриб і чим саме людина могла отруїтися.